No, Mercedes. Το βίντεο. Интересно, який він кухає, коли вплав. Це багато, як чим ти біж? Будеш? Будеш? Будеш?
Ні? Димитрон. Димитродон, що є? Колега. Ви лапу. Ви лапу. Лапу, да. А він очі не відкриває. Як не відкриває, є? А, є точно. Ти ж припіздолеш зараз це? Агресивний, ні? Зараз би два кроки зробив, ти би чотири зробила. Я би зробила 10. А то й більше. Це цей німий. Добре би було це, як є. Поводець такого. Де про нього написано? А, це самий. Це самий, це одна. Байроніс.
Ближче, ближче, ближче. О, ну куди? Та де це не хом'як? Це гігантський лінивець. Ні, це. Тот-тон. Слушайте на іну. Одним пальчиком, одним пальчиком. Погладив і назад. Давай. Погладив і назад. Десь там ще одна. О, жахливий. А це що, жахливий олень? Ні, то дійсно це. Ну, це дійсно згинає. Дійсно? Давай я тебе сфоткаю. Юрчик. Юрчик. Привет. Зонтики.